Інтерв'ю знов, ніби стару касету в шухляді знайшов. Вітер від пилюки заслухав до дзюр. Згадав про куменніше тих шевелюр. Як мавпа з гранатою скакав до стелі. Ніби склав нову формулу, скажений геній. Крутився весь день, не наче та дзига. Викрутаси, догори дриго. Лягає день, він віддає свої надії ночі. Робітники заморили спрацювати. Яскраві блищуть лампи.